Таїланд – один з улюблених туристичних напрямків. Але ще восени північ країни накриває важким смогом. Все через рисові плантації, на яких фермери спалюють сміття, щоб отримати золу і удобрювати поля. Цього року в місті Чіангмай повітря забруднено настільки, що влада оголосила червоний рівень небезпеки. Містяни туристів просять залишатися в приміщеннях, а за необхідності вийти на вулицю – одягати маски. Щоб привернути увагу до проблеми, місцеві компанії почали продавати дуже незвичні сувеніри. Вони закривають повітря у банку, на якій зазначено рівень забруднення, і просять поширювати інформацію про проблему. Саме смог дозволяє побачити, чим ми дихаємо.